Наймістичніше свято Івана Купала відзначили у селищі Гірниче. Організатори влаштували для гостей, родини і патріотичне купайло з сюрпризами, іграми, забавами та традиціями. Також збирали гроші для потреб військових, зібрали понад 700 гривень. За ці кошти придбали ліки і передали їх в Кіровоградський шпиталь. На святі побувала і наша знімальна група. Понад 300 кіровоградців зібрались біля Гірничого на березі річки. За традицією, свято розпочалось із сватання опудал, купала і марени. Дівчата і хлопці жартують та перегукуються. А розігравши сцени, хлопці підпалюють вогнище. І починаються співи. Дома не погадали ні дома. Вважається, що саме цієї найкоротшої ночі у році треба збирати цілющі трави та ворожити на нареченого. А тому незаміжні дівчата беруться плести вінки із польових квітів. Вінок на Івана Купала символізує дівочу красу. Потім вінки дівчата пустять у воду, аби дізнатись, хто у цьому році вийде заміж. Якщо кинути вінок у воду, то залежно від того, до якого берега його приб'є водою, а з того берега буде мій сужений, ряжений, да. Старше покоління згадує, у їх молоді роки подібні обряди забороняли. Ну, не було в нас. Це вже коли десь 80-ті роки, то там вже починали були оце, проводили в нас в селі такі. А в ті роки не було цього. Так як не можна нас було хрестити в церкві, так не було проводити Івана Купала. Нині ж люди вірять, у ніч на Івана Купала збуваються найпотаємніші мрії. Це якесь єднання з природою, з людьми. Це дуже шалена і дуже така позитивна велика енергетика, яка заряджає на цілий рік. От. Я минулого року не топила, хоча свій віночок, але вийшла заміж. Окрім традиційних обрядів та звичаїв, цьогорічні купалівські гуляння доповнили ще конкурси та ігри. У дівчат вибирали найкращу вишиванку, хлопці змагались у штовханні гір та присіданні з дівчатами. Для дітей влаштували різноманітні майстер-класи – розпис хною, ліпку з солоного тіста та повітряну акробатику. Втім, сучасні веселощі не дали забути про найвідомішу купальську традицію – полювання на квітку папороті. А тому незабаром всі гайнули в ліс на її пошуки. За легендою, папороть цвіте лише одну коротку мить у ніч на Івана Купала і має магічні властивості. Якщо ти знайдеш квітку папороті, то ти будеш жити і ти будеш бачити всі скарби заховані. Імпровізовану квітку знайшли за декілька хвилин. Після цього гостей почастували козацьким кулішем. Куліш приготований по всім козацьким традиціям. Пшено, яйця, сало, все як треба. Збираємо під час роздачі кулішу кошти для наших військовопоранених. Ми постійно допомагаємо нашим хлопцям. От, після заходу завтра закупимо там бинти, все, що потрібно там. Набравшись сил, взялись і закупала та марену. Ось цей славний купало буде купатися трішечки пізніше, уже в нашій річці, так? А його дівчина, знайома і подруга Марена імпровізована, вона от саме вже вогнище зараз відправиться для того, щоб згоріти і наситити атмосферу вже таким позитивом і добром. Марену кидаємо, з нею горить все лихе і зле. Натомість у нас більше добра і світла буде, власне. Святкування продовжили співами і обрядовими хороводами навколо вогнища. Марія Староста, Володимир Волок, День за днем.